Центр підвищення кваліфікації для працівників органів державної влади – ровесник незалежності України. За цей час тут покращили знання більше ніж 45 тисяч управлінців та державних службовців. Змінювалися часи, та незмінним залишалася якість пропонованих знань. Адже заклад – єдиний в Україні, що надає освітні послуги такого рівня. Намагаємося реалізувати ці наукові державницькі засади, які сьогодні окреслені в нашій Україні, адекватно прореагувати на ті виклики і потреби громадянського суспільства, які воно потребує, стосовно того, щоб система державного управління була ефективною. Нині в центрі періодично здобувають знання старости новоутворених громад, керівники ОСББ та управлінці. Мають можливість побувати на заняттях очільники та керівники органів міста і області. У даний час діють вечірні курси вдосконалення англійської мови, які відвідує і Михайло Загородний. А ще рекомендує діючому скликанню депутатів пройти навчання з юридичної грамотності. Ми маємо досить цікаве скликання депутатів обласної ради. Маємо тільки там 15-16, які були в попередніх скликаннях, тобто які мають вже якусь школу. Люди живуть на емоціях і на чомусь, не читаючи закон, то їх треба десь витримки давати короткі і готувати вчити. То я розраховую, Микола Іванович, на вашу також допомогу і сприяння. Центр активно співпрацює з іноземними організаціями США, Канади, Польщі та Німеччини. Тож обмін досвідом з іноземцями дозволяє надавати не лише якісні, а й сучасні знання. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».